Слава Україні! Так, хочемо вас ще бачити. Героям слава, звісно. Відео десь, можливо, треба увімкнути десь у вас. О, має бути. Так, вже є. Так, тепер будемо налаштовуватись для того, щоб бачити вас, дещо більше, аніж тільки очі. Відведіть десь трошки від себе. Супер. Дивіться, точно знаю, що сьогодні всі, з ким ми будемо спілкуватися в цій студії, має що сказати нашим глядачам і захочуть точно привітати з Днем Незалежності. Давайте з цього розпочнемо. Слава Україні! Дійсно, сьогодні у нас особливий день. 31-ша річниця з дня відновлення української держави. Саме на відновленні я і хочу, власне, наголосити, тому що 31 рік тому Україна відновила свою державність, адже в своїй історії українська нація мала чимало випадків, коли мала свою державу, коли мала незалежність, свободу. І чому важливо саме наголошувати на відновленні? Бо для нас це має бути необхідність робити правильні історичні висновки. Наші предки час від часу створювали державу, але програвали і втрачали незалежність. І це призводило до мільйонів вбитих, закатованих, знищених, зґвалтованих українців в різні періоди окупації. Звичайно, що найстрашніша окупація була останні 70 років. І дякувати Богу і всім тим людям, які впродовж цих 70 років змагалися за українську державу, 31 рік тому вже на наше покоління випав шанс втримати незалежність і збудувати самостійну українську державу. Як вже, власне, ми бачимо за цей 31 рік розвитку української незалежності, ну, не зовсім ми цінили незалежність. Не розуміли, що таке незалежність, свобода, гідність. Тому що багато хто вийшов з рабського Радянського Союзу і вважав, що головне – це дешева ковбаса і можливість в черзі десь постояти не дві годинки, щоб купити однакове пальто, таке як всіх, чи однакову куртку. Але це не про розвиток, це й про існування. Тільки в незалежній державі можна говорити про розвиток, успіх, вибір, можливість почувати себе вільним. Зважаючи на те, що ми не зовсім цінили незалежність, останні 8 років нам доводиться її захищати. На жаль, кров'ю, потом і залізом. Особливо це останніх 6 місяців, коли нова фаза російсько-української війни, і коли Росія відверто і відкрито поставила собі за завдання знищити незалежність, знищити нашу свободу, перетворити нас в рабів, як наслідок взагалі знищити все українське і українство в принципі знищити. Дякувати нашим воїнам, усім тим, хто волонтерить, працює, віддає себе заради України, заради свободи і незалежності, своєї свободи і незалежності і майбутнього своїх дітей, ми тримаємось. Я впевнений, ми обов'язково втримаємось. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо і виконаємо нашу історичну місію. Цю історичну місію нас Господь Бог поклав. Перемогти, знищити Ординську імперію і будувати свій український дім. Успішний, заможний, розвинутий для наших дітей і внуків. Пане Олександре, якось не говорили ще про це з вами, але мені здається, що сьогодні якраз така нагода, коли можемо говорити не про комунальні якісь речі, які відбуваються в місті, чи часом не відбуваються в місті, а про те, з вашої точки зору, якою має бути ідеальна Україна і коли ми зможемо її насправді збудувати? Власне, ідеальних держав не існує, я впевнений, що ніколи й не буде існувати. Навіть процес будівництва, він буде проходити непросто, складно. Це всі мають розуміти, і всі мали розуміти, що 25 серпня 91-го року з неба не мала падати ковбаса по там рубль 38, бо тоді ще рублі були. Да? Незалежність – це відповідальність, а відповідальність – це важка праця. Рабу деколи буває легше, тому що замість нього роблять вибір. Йому в певний час приносять поїсти, він має дах над головою. Частина рабів навіть кар'єру може зробити, стати наглядачем над іншими рабами. Але він ніколи не буде брати на себе відповідальність. Не має права вибору. Країна вільних людей – це де кожен робить вибір. Де кожен бере на себе відповідальність за ту зону, за яку він, власне, відповідає. Міський голова за свою, там, депутат за свою, голова ОСББ за свою, керівник управляючої компанії за свою, мешканець міста за свою, бізнесмен за свою. Якщо кожен в країні буде відповідати за свою ділянку чесно і з гідністю, і це буде успішна держава. Успішна держава – це де
головною цінністю є людина і людиноцентрична держава. Людиноцентрична, націєцентрична, де кожен може себе реалізувати, де кожен навчається, працює і отримує можливість жити, як Сковорода писав, жити в щасті, займатися сродною діяльністю. А сродна діяльність – це та, яка приносить тобі моральне задоволення і матеріальне задоволення. І тоді ти себе почуваєш щасливою. Так от, успішна держава – це там, де нація буде почувати себе щасливою. А це може бути тільки в своєму домі, не в гуртожитку, да, там, не під якимось патронатом, чиїмось кураторством і так далі, а тільки в своєму українському домі. І ми це обов'язково зробимо, тому що ми зобов'язані це зробити, бо за нашу свободу заплатили своїми життями тисячі і тисячі достойних і гідних українців.